Вас вітає телеканал «Відкритий», з вами Анна Грибанчук. І зараз ми на прямому зв'язку з головним скелетоністом України. Владислава, я вас вітаю. Ну що ж, поговоримо про вашу боротьбу і переможну боротьбу на спортивному фронті, а саме про усунення команди Росії від участі у змаганнях під егідою Міжнародної федерації скелетону та бобслею. Ну, по-перше, хочу вас привітати, бо це справді для України важливо. Культурний фронт, спортивний культурний фронт також важливий. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як саме пройшов збір Конгресу, як голосування відбувалося, чи був хтось, хто проти усунення росіян? Вітаю, дуже радий вас бачити. Про усунення. Конгрес відбувався в Лозанні, швейцарській. Була прокладена дуже велика робота з нашої сторони. Ми почали цю роботу ще за місяць до Конгресу. Ми вже почали створювати відеоматеріали для того, щоб показати реалії українські, українського спорту на Конгресі. Почали листуватися з представниками федерацій, почали відправляти листи. Також ми відправили за місяць до початку Конгресу прохання надати супровідні листи до наших керівних спортивних органів, це до Міністерства спорту, до НОКу, і також звернулися до Міністерства закордонних справ. Від Міністерства закордонних справ отримали відповідь майже одразу, через кілька днів вони вже підписали супровідний лист, направили його на Міністерство спорту, через кілька тижнів Міністерство спорту підписало, і навіть в день Конгресу, через місяць після того, як ми подали цей лист, НОК також підписав наш український цей лист, і вже з супровідними листами ми, показуючи, що відсторонення – це не тільки наша позиція особиста, це не тільки наші якісь забаганки, це позиція нашої держави. І таким фронтом ми зайшли на Конгрес, показали відео, матеріали, які ви можете побачити також на моїй сторінці в Інстаграмі. Я викладав це відео. І після цього також нам допомагав створювати відеоролик Віктор Тригубов, якого, мабуть, всі, хто трошки в політиці, знають. Він багато дуже пише і розповідає про політику. Він нам допомагав писати цей стейтмент англійською мовою, який я також зачитував на Конгресі. Також під час Конгресу ми дуже багато спілкувалися. Люди не зовсім розуміють за кордоном, що в нас відбувається, і багато хто взагалі не розуміє, яка зараз ситуація саме там на сьогоднішній день, в цей тиждень, там найближчі тижні. Також процедурно це було доволі тяжко, тому що Конгрес, федерація наша міжнародна, вона підпорядковується статуту федерації. А статут федерації, він написаний по швейцарським законам, і там немає відсторонення за військову агресію. Тому першочергова задача була внести зміни в статут і потім вже проголосувати за відсторонення. Саме по змінам статут були проблеми, і не всі хотіли за це голосувати. І от це для того робилося, щоб вони не могли себе повернути в федерацію, як вони зробили раніше, тому що наша федерація відсторонила росіян та білорусів ще на початку березня, але потім вони подали позов в трибунал, це як суд федерації нашої, і вони їх виправдали, тому що в статуті не передбачено відсторонення за такі дії. Тому прийшлося вносити зміни до статуту і потім вже робити відсторонення, що ми, власне, і зробили. А скажіть, будь ласка, хто цього разу проголосував проти усунення росіян? Які країни? Саме коли йшло голосування за усунення росіян, проти усунення голосували, власне, самі тільки росіяни. Всі інші країни, хто мав право голосу, у нас не всі федерації мають право голосу, всі голосували за відсторонення. І тому я вважаю, що це було одноголосно, тому що росіяни, я не знаю, їх і голос хвати не варто. Скажіть, будь ласка, давайте пояснимо глядачам, що означає для Русні усунення від змагань під огідою, власне, Міжнародної федерації бобслею та скелетону? На мою думку, зараз вкрай важливо це ізолювання Росії по всім фронтам. Кожен культурний фронт, де ми тільки можемо, маємо їх ізолювати, тому що це країна-терорист.
Так само і в спорті. Усунення, воно означає, що вони не будуть брати участь у змаганнях. В нас немає конкретного терміну усунення. Це не передбачений термін. Тобто до того, як ми знову зберемося на Конгресі і проголосуємо, щоб їх повернули. Тобто це може бути і 5, і 10 років. Вже будемо дивитися, як воно вийде, але найближчий час ми їх не побачимо на міжнародній спортивній арені. І це означає, що Русня не зможе використовувати спорт для своєї гнилої пропаганди, як вона його використовувала вже багато-багато років. І це наш вклад, і це наша боротьба на спортивному фронті. І, на мою думку, спортсмени мають вести цю боротьбу. Ця боротьба також дуже-дуже важлива, тому що це російська пропаганда. І коли ми говоримо, що от є країни деякі, наприклад, там Китай, так, Індія, які мають якісь, не мають, не якісь, а мають зв'язки з Росією, і ми говоримо, що треба усунути ці зв'язки, то, звичайно, це буде мати дуже дивний вигляд, коли ми з ними от змагаємось на змаганнях, а когось просимо не працювати з ними. Звичайно, спочатку маємо ізолювати, де тільки це можливо, а потім вже просити закордонних колег так закінчувати там співпрацю з Росією. Ну і, звичайно, так, основна ціль – це зупинити пропаганду, і я радий, що в нас саме це вдалося. Будемо намагатися допомагати іншим федераціям національним, українським, також відсторонити там, де вони ще є. І будемо робити все, щоб Україна перемогла. Владислава, ще хочеться запитати про ваш виступ безпосередньо на Конгресі. А про що ви їм розповідали і як вони реагували на те моторошне та жахливе відео, те, що відбувається в Україні? Ну, відео ми намагалися зробити, відео намагалися зробити не саме моторошне, намагалися зробити саме про вплив на український спорт. Реагували, деякі плакали, деякі підходили, багато людей підходило, говорили, що це жахливо, що це відбувається, ми з вами, ми вас будемо підтримувати. В самому стейтменті ми багато вказували на те, чому російський спортсмен винен у війні і чому він має бути відсторонений. Вказували на те, що багато російських спортсменів, вони є членами армії РФ. Чомусь про це всі дуже забувають, хоча вони військові зі званнями, і, звичайно, коли ці військові, які зараз вбивають людей, будуть потім там через місяць брати участь у змаганнях, це взагалі неприпустимо. Вказували на те, як вони, як спортсмени задіяні в політиці, так, про те, що вони за спортивні заслуги отримують військові ордени. Вказували на те, що там деякі спортсмени були довіреним лицем Путіна на виборах 2018 року. І тому подібні штуки ми вказували, показували, що відбувається, чому вони винні, як вони використовують те, що вони виходили з зетками на сцену, так, там, коли святкували окупацію Криму. І такі речі, тобто, намагалися показати, чому російський спортсмен винен і чому в Росії спорт – це інструмент пропаганди, так, і згадували про скандал допінговий на Олімпійських іграх в Сочі. Те, що це взагалі, напевно, найвеликий скандал за історію Олімпійських ігор, тому що це допінг на міжнародному, тобто на державному рівні, і там працювало і російське ФСБ, і тому подібне. І, звичайно, що якщо б спорт не був політикою, держава би не лізла туди таким чином. І, в принципі, і розказували про те, як спортсмени зараз наші страждають, те, що в нас зараз вже загинуло дуже багато спортсменів, які вже не зможуть взяти участь у змаганнях. І, звичайно, в той самий час, якщо росіяни будуть виступати, як взагалі це може відбуватися, якщо наші спортсмени зараз гинуть у боях, а російські спортсмени роблять пропаганду цієї війни і нормально виступають на змаганнях. Ну, от такі речі ми намагалися доносити, і також вже останні рядки – це терміни, так, які ми хочемо, терміни відсторонення росіян і до якого взагалі моменту вони мають бути відсторонені. Це перше – це поки не будуть звільнені всі території України, Крим і Донецьк і Луганськ, звичайно, це теж Україна, і поки не звільняться і війська РФ взагалі покинуть
території України. Друге – це відбудування всієї спортивної інфраструктури, яка була пошкоджена або зруйнована під час війни. І третє – це виплата всіх репарацій, які будуть назначені вже після перемоги України. І четверте – припинення всіх взагалі конфліктів військових зі сторони РФ у всьому світі. Владислава, скажіть, будь ласка, ви писали, що все ж ви так, що і ви, і спорт, і федерація – це про підтримку, дружбу і мир. І чи усвідомлює взагалі світ, що Росія – це зовсім не про підтримку, дружбу та мір? Звичайно, це ми намагалися показати, показували, говорили про те, що зараз ми не можемо брати участь з ними у змаганнях, тому що зараз це держава-терорист. І ми не хочемо, наприклад, ми говорили, що ми будемо бойкотувати всі змагання, якщо їх допустять, тому що ми не хочемо бути в єднанні з державою-терористами, ми не хочемо бути частиною тероризму світового. Звичайно, зараз, як ми бачимо по голосуванню, багато вже федерацій, багато країн розуміють, що Росія – це держава-терорист, і ніяке не дружби, не єднання вони не несуть. Вони несуть смерть та війну. І це сумні реалії, але це реалії, і я впевнений, що це абсолютно правильне рішення було їх відсторонення. Особливо після відсторонення російські спортсмени почали викладати там в соцмережі якісь там сторіси, ну тобто там інстаграм. Під росіян? Вони почали викладати якусь знову наративи російські, що це їх тисне НАТО і США, і що це взагалі це... Їх відсторонюють, тому що їх бояться, тому що вони сильні конкуренти. І вони ні одного слова не згадали, що це серед те, що їх держава атакує іншу мирну державу і вбиває людей. Вони думають, що це серед те, що вони дуже сильні. Хоча не настільки вони сильні. І дуже шкода, що спортсмени теж, російські спортсмени теж вірять у цю пропаганду. Хоча для мене це трошки дивно, адже ці спортсмени, вони... подорожують світом, вони бачать, як живуть інші країни, і, напевно, мають розуміти, що Україні та іншим країнам взагалі немає ніякого бажання, щоб їх рятувала ця помийка під назвою Росія. Владиславе, на Олімпіаді у Пекіні тоді ви, ми всі пам'ятаємо, виступили з закликом «Ні війні в Україні», тоді ще війна не почалася, власне, ви відчували, ви гадали, ви передбачали, що росіяни нападуть і що вони от спеціально чекають кінця Олімпіади, аби їх не відсторонили? Ну, насправді вони не чекали кінця Олімпіади. Це була перерва між Олімпійськими та Паралімпійськими іграми. Так, Олімпійське перемир'я, воно діє від початку, за тиждень до початку Олімпійських ігор і за тиждень після закінчення, і тиждень після закінчення Паралімпійських ігор. Тому вони нічого не чекали, і в той момент ми дуже також багато працювали на відсторонення, коли війна почалася, ми почали працювати над відстороненням з Паралімпійських ігор. І як ви пам'ятаєте, там в день початку Паралімпійських ігор їх розвернули і викинули. Тобто, і це також ми приклали деякі зусилля, і нашою спортивною спільнотою, спортсмени дуже активні в нас, і ми знімали і відео, і звернення робили до Олімпійського міжнародного комітету, і реально працювали командою, і разом ми бачимо, що ми можемо все. Олімпійські перемір'я, так, вони нападали, ми не зовсім вірили, напевно, як і всі, хотіли не вірити, хотілося, щоб цього всього не було, але вже тоді було багато інформації від світових там ЗМІ, і дуже багато в інтернеті вже було ж про війська РФ. Але таке є прислів'я, що готуйся до найгіршого, сподівайся на найкраще. От ми готувалися і зробили той заклик. Трошки в мене є якесь розуміння, що таке війна. В мене прадідусь, ще я застав його живим. Він був учасником Другої світової війни, і ще коли я був зовсім малий, він деякі історії розказував. І насправді це жахливо, війна – це жахливо. І зараз ми всі це розуміємо. І в той момент хотілося просто допомогти своїй державі, уникнути цю війну і зробити хоч якийсь свій внесок і звернути увагу на цю ситуацію, тому що про неї якось намагалися
промовчити. І також зараз ми навіть в конгресі бачили з закордонними колегами, і мені дізнавалися, що кажуть, на Олімпійських іграх всі якось, ну, дуже дивилися дивно на тебе, типу, от якась акція за мир, але, типу, ну, всі говорили, вся влада говорила, це, наприклад, Швейцарія, представники Швейцарії, говорили, що війни ніякої не буде, і це все, типу, це все політика, і це нічого такого не буде, це тільки щось в вашій уяві. І вже тільки зрозуміли, про що йде мова, коли війна почалася. І так, звичайно, хотілося, щоб цього всього не було, і ми до останнього сподівалися, що війни не буде. Але, на жаль, настало 24 лютого 2022 року, всі ми прокинулися від вибухів, і вже зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Тож, Владислава, підсумовуючи, спорт не поза політикою. 100% спорт не поза політикою, і щоб не говорили функціонери, щоб не говорили міжнародна спільнота, спорт завжди був частиною політики. Мої перші Олімпійські ігри дорослі – це Олімпійські ігри в Кореї. Пьончанг, 18-й рік, і в бобслеї, в нашій сусідній дисципліні, я скелетоніст, бобслей, одна федерація міжнародна, беруть участь збірна Кореї, і бере участь збірна Кореї об'єднана. І лозунг тоді цих змагань то було об'єднання Кореї. І якщо це не політика, ну тоді не знаю. І таких моментів дуже багато, і насправді дуже багато політики у нас у спорті, у міжнародному. І спорт вже давно став дуже впливовою частиною політики. І, на мою думку, спорт має нести пропаганду, і це нормально, коли спорт несе пропаганду, але він має нести пропаганду здорового образу життя, миру, єднання і тих класних речей, які ми всі хочемо захищати. Але, на жаль, коли спорт несе з російської сторони мир та війну та вбивство, то чомусь намагаються вже говорити, що спорт поза політикою. Хоча, на мою думку, спорт має продовжувати працювати над тим, щоб приносити мир, і ізоляція по усім спортивним фронтам – це логічне, зараз логічний крок для на зустріч миру. Владислава, згодна з вами однозначно, а також ви відомі наразі і взагалі волонтерством своїм. Там я бачила на сторінці, зокрема, проводяться від федерації дитячі тренування, ви їздите по містах. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Зараз у нас волонтерська діяльність почалася ще, от, напевно, перші два тижні війни я дуже багато працював з закордонними ЗМІ, в мене залишились контакти після Олімпійських ігор, і просто було дуже багато інтерв'ю, не було часу більше займатися нічим, намагалися працювати саме на медійному фронті. І вже потім, коли трошки цей весь зацікавленість навколо війни почала стихати, ми почали займатися волонтерством. У нас є наш транспорт, на якому ми їздимо в сезон, і почали цим транспортом возити гуманітарну допомогу, просто перевозити от з місця в місце Б. Водночас мої друзі, мої знайомі почали також волонтерити в Києві, просто елементарно закуповували якісь продукти, давали людям, які не могли собі цього дозволити. І от потім ми зрозуміли, що якось вже по одному дуже важко працювати і непродуктивно, не настільки, наскільки це можливо. І ми організувалися, організував благодійний фонд разом з татом і благодійний фонд Герескевича, і вже силами фонду почали працювати, надавати допомогу. З останнього, так, у нас з'явився напрямок також нашого фонду. Це тренування для дітей. Тренування для дітей, які втратили домівки, які біженці, діти, які пережили окупації. І перше тренування ми робили разом з Олександром Абраменко, з нашим олімпійським чемпіоном з фристайлу. Робили його в Києві, в батутному залі. Дуже нас це все замотивувало, діти з Маріуполя. І бачити їхні посмішки після усього, що вони пережили, це неймовірно. І це нас мотивує працювати далі. І вже через два тижні ми зробили тренування у Чернігові на стадіоні Гагаріна, який було зруйновано авіабомбами. Там уціліла невеличка зона, там ми зробили тренування зі скелетоном та бобслею літнє,
для дітей Чернігова, які також були всю окупацію в Чернігові. І навіть ця історія з тренуванням в Чернігові, вона має продовження. У нас кілька днів тому, в п'ятницю, два дні тому, до нас приїздили діти ці з Чернігова, які були от кілька дітей, дуже зацікавились скелетоном та бобслеєм. Вже приїздили до нас в Київ на тренування, і дуже можливо, що в сезоні, вже наступному, ми їх побачимо на льодових треках світових, і, може, зовсім скоро ми їх побачимо на юнацьких Олімпійських іграх. І дуже раді, що ми через спорт можемо нести позитив і дитинство повертати дітям, тому що зараз російські окупанти просто намагаються посупити це дитинство і намагаються зіпсувати дитинство, але в наших силах його повернути. Це ми робимо. І от позавчора ми були на тренуванні також в Бородянці. Проводили тренування на батутах, також Олександром Абраменко. Там було багато видів спорту, достатньо там футбол був, фристайл футбольний. Потім був паркур, батут і також воркаут. Тобто на турніках, на брусях показували елементи дітям, вони виконували. Також знімали зі скелетоном дітей. Зробили, провели класну зарядку і автограф-сесії. Також це було в центрі міста, на центральній площі. Дуже і люди підходили, дякували, що ми таке проводимо, і діти були дуже задоволені. Тому будемо надалі проводити, і також дуже раді, що зараз на цьому напрямку є змога працювати і нести добро через спорт. Пане Владиславе, ми дуже дякуємо вам за вашу діяльність, за те, що повертаєте дітям дитинство, за допомогу тим, хто потребує, і за вже перемогу на спортивному фронті скелетону та бобслею. Дякую вам. Сподіваємося, з вами ще поспілкуємося наступного разу. На сьогодні наш ефірний час вичерпано. Я нагадую, що ми спілкувалися з приводу перемоги на спортивному фронті, а саме усунення команди Росії від участі у змаганнях під егідою Міжнародної федерації скелетону та бобслею. Телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.